Кисневий концентратор для онкохворих дітей, де встановили нові сміттєві контейнери та як відреагували кропивничани на новину про відкриття Макдоналдсу. Детально про головне у випуску новин прямо зараз. Добрий вечір. Кисневий концентратор для онкохворих дітей подарували дитячі обласні лікарні в Кропивницькому. Кошти для апарату зібрав громадський простір «Кропхаб» та передав їх до благодійного фонду «Янгол життя». Як вдалося назбирати потрібну суму та наскільки необхідним є таке обладнання для гематологічного відділення, дивіться далі у нашому сюжеті. Кошти на кисневий концентратор зібрали завдяки низці благодійних подій, які пройшли в громадському просторі «Кропхаб». Вартість апарату – 35 тисяч гривень. Ми цей марафон назвали «Crop Art», щоб у нас вже була така назва, знаєте, для творчих цікавих подій, які направлені на благодійність. Збирали ми протягом 13 подій, це було відкриття, закриття, та між цим 11 подій, протягом яких люди, майстри, спеціалісти дарували свій час, проводили цікаві зустрічі з нашими містянами, і містяни платили вхідний квиток, і всі гроші, які ми збирали, ми долучали до збору цього на кисневий концентратор. Об'єм апарату – 15 літрів. Це перший мобільний кисневий концентратор, який з'явився в гематологічному відділенні. Таке обладнання було вкрай необхідне для тяжкохворих дітей. Бувають такі ситуації, коли в нас діти, дорослі, підлітки в важкому стані потребують такого обладнання і постійної підтримки. Знаходячись у нашому відділенні, ми можемо надати їм цю допомогу, не переводячи в реанімаційне відділення, зможуть знаходитися по догляду з батьками. Тим самим морально це дає більш таку підтримку. Особливо діти, які знаходяться на паліативній терапії, таким дітям, які, скажімо так, в термінальних стадіях солідних пухлин з ураженням легень, бажано взагалі організувати таку допомогу дітям на дому. Наразі у гематологічному відділенні на лікуванні знаходиться 21 онкохвора дитина. Втім, кисневого концентратора ніхто із них не потребує. Ірина Вернигора, Володимир Чернишов, телевізійні новини CBN. Як ефективно рятувати хворих на COVID-19 та пацієнтів з ураженими легенями? Про це говорили в обласній лікарні. Досвідом з медиками Кіровоградщини ділився президент Асоціації анестезіологів України Олександр Дубров. На обмін знаннями з'їхалися близько півсотні спеціалістів, зокрема анестезіологів. Саме вони рятують життя пацієнтів, які потребують кисневої підтримки та підключення до апаратів штучної вентиляції легень. Окрім важливості апаратів ШВЛ у порятунку ковідних пацієнтів, наголосив лікар, є вчасна госпіталізація. Більшість регіонів України є червоними. Слід дійсно жорстко дотримуватись критеріїв госпіталізації. Які ж критерії госпіталізації? Сатурація менше 92 при диханні атмосферним повітрям. Це тахіпнея понад 30, це порушення свідомості пацієнта або хворі з тяжкими декомпенсованими хронічними захворюваннями. Якщо ми подивимося статистику, то чомусь в Кіровоградській області найвища летальність у пацієнтів з COVID-19. Так? Щойно дивився звіт за 15 квітня, так, 3,5%. Якщо по Україні в середньому 2. Замінювати контейнери для побутового сміття почали у Кропивницькому. Компанія «Костайл» вже придбала майже 300 новеньких баків, ще майже 400 планує закупити до кінця року. Один коштує 6 тисяч гривень. Перший майданчик оновили на Ковалівці. Старі контейнери після промивки слугуватимуть запчастинами. Також компанія придбала новий сміттєвоз з Нідерландів. Кабіна обладнана клімат-контролем, сама машина працює в рази тихіше. Він удвічі більший за теперішні мази. Тож водіїв просять не паркувати авто там, де їздять сміттєвози. Даний автомобіль суттєво відрізняється від цього, що знаходиться тут. Машина придбана євростандарту, стандарту Євро-5. І вантажопідйомністю цей автомобіль, наприклад, бере максимум 7 тонн, то даний автомобіль бере майже більше, навіть чим в два рази, більше 15 тонн. З початку року згоріло вже 15 контейнерів. Щомісяця півсотні контейнерів потребують ремонтних робіт, тому що вони ламаються, або їх знову ж таки колеса відламують, або просто навмисно пошкоджують. Тому це є великою проблемою, і
Ми би хотіли звернутися до всіх мешканців з проханням свідомо ставитися до майна, тому що це все збитки, це все кошти. Три проєкти громадських організацій Кропивницького стали переможцями міського конкурсу «Дієві ініціативи». Всього пропозицій надійшло 6. В результаті комісія обрала 3. Це жіночі постаті в історії міста Кропивницький, інструменти громадської участі в дії та конкурс вуличних малюнків «Кроп-арт». Дані проєкти цьогоріч профінансують із міського бюджету. Загальна вартість – понад 120 тисяч гривень. Учасниками конкурсу можуть бути організації, які зареєстровані і діють не менше 6 місяців від оголошення про проведення конкурсу. Їх юридична адреса має бути у місті Кропивницькому, а проекти, які вони реалізовують, також мають реалізовуватися на території Кропивницької міської територіальної громади, тобто у місті Кропивницькому або у селищі Новому. Максимальна сума, яку може отримати громадська організація, це 50 тисяч гривень із міського бюджету. Проте є і власний внесок, і він становить не менше 15% від цієї суми. Макдональдс планують відкрити у Кропивницькому. Ресторан розташують у боковій частині центрального скверу на перехресті вулиць Преображенської та Великої Перспективної. У залі планують 120 місць, ще сотню на вулиці. Як відреагували на новину кропивничани, дивіться у наступному сюжеті. Макдональдс планують відкрити на цьому місці поблизу зупинки Головпоштамп. У закладі облаштують 2 лінії Макдрайву. В'їзд буде зі сторони вулиці Преображенська напроти входу в центральний ринок. Виїзд на цю ж вулицю, але ближче до перехрестя. Ресторан розташують у боковій частині центрального скверу. Він буде одноповерховий і матиме місця не лише всередині, а й на терасі. У прес-службі мережі повідомили, що заклад побудують так, аби максимально зберегти дерева. Будівля ресторану буде інтегрована в міський ландшафт з максимальним збереженням зеленої зони. Крім того, компанія планує провести реконструкцію та оздоблення всього скверу. Додатково висадить понад 60 дерев, кущі та ялини, зробить пішохідні доріжки, облаштує лавки для відпочинку. Наразі у сквері повним ходом йде стихійна торгівля. Тут продають квіти і сувеніри. Продавці новини про появу Макдональдсу у самому центрі міста не зраділи. Взагалі нас обідять тоді. Тут люди хоч полюбуються, вийдуть, хоч красота все таке, літом цвіточки. А так тоді взагалі не знаю, де ми будемо стояти. Макдональдс, не розумію, замість дерев. Макдональдс, перевіряли вчора дерева, не знаю, це не місце для Макдональдса. Якась трошки природа повинна бути. А от думки кропивничан розділилися. Я проти, я думаю, що вистачає і Інстанбула, і всіх забігаловок, можна так сказати. Але як вирішить наше, ми на це не можемо ніяк повпливати. Все залежить від нашого правління. Макдональдс є кругом, хай буде і в нас. У мене двоє дітей, актуально, круто. Скверіка не буде. Ну та я не бачу, що тут в скверіку щось є більш актуальне. Подивіться он туди, чоловіче, квітки, шаурма, то хай вже буде Макдональдс. Заклад планують відкрити наступного року. Валентина Шаповал, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. У містян ще є час визначитися, чи добре це, чи погано поява такого фастфуду у Кропивницькому. А поки чекаємо справжнього тепла, і Марія Тарасенко розкаже, коли ж воно прийде. Я вже уявляю, як швидко усе заквітне і ще більше забуяє зеленим після дощів. Чого чекати далі, зараз розкажу. 21 квітня очікуємо хмарну погоду, дощу не передбачається, вітер південно-західний 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря в день прогріється до плюс 16 градусів, вночі опуститься до 2 градусів тепла. У Кропивницькому в день коливатиметься від 13 до 15 градусів вище нуля, вночі 4-8 градусів тепла. Зокрема, тиждень буде дощовим, а завершиться вербною неділею, яка теж буде холодною та вітряною.